Зустріч кандидата в мери Одеси Миколи Скорика і голови політичної партії «Блок» Дмитра Голубова відбулась на оновленому спортивному майданчику на проспекті Добровольського, 148. Там влаштували інтерактив з аніматорами для дітей та пригощали усіх охочих шашликом. На місці Дмитро Голубов передав 100 проєктів відновлення одеських дворіків Миколі Скорику. Подякував за допомогу в будівництві і агітував одеситів голосувати за чесну людину. Також повідомив, що поки що чинна міська влада заважала облаштовувати майданчик. Меня спрашивают, помогало ли нам в строительстве двора мэрия. К сожалению, кроме 28 проверок, 15 вызовов полиции, штрафов по 5 и по 1700 гривен от управления архитектуры, мы не получили ничего. Они сказали, что мы все это делаем незаконно. Кандидат у мери Микола Скорик наголошує, у разі перемоги відновить 100 одеських дворіків протягом 2 років. Також додає, що в проєкті є 5 нових дитсадків та шкіл за бюджетний кошт. При формуванні бюджету 2021 року необхідно учесть як мінімум 50 мільйонів для виплати малоімущим пенсіонерам, які в цьому нуждаються, адресних виплатах. Я думаю, що як мінімум така ж сума повинна бути направлена на підтримку нашого малого бізнесу. Микола Скорик зазначив, в такій нестабільній ситуації з карантинними обмеженнями підтримувати малий бізнес особливо важливо. Також він зробив селфі з малечею, пограв у футбол і скуштував разом з одеситами шашлик.